Коли президент говорить про те, що ніхто не знає, коли закінчиться війна, запитували його, так, журналісти про це, він правий? Так, він правий. Ну, дивіться, тут є особливість. От, ну, або питання так поставлено, і президент так на нього в самій простій формі відповів. Справа в тому, що треба спочатку, для того, щоб сьогодні обговорювати питання, коли закінчиться війна, треба спочатку сформулювати, а що ми з вами вважаємо закінченням війни. От на сьогоднішній день, що для нас закінчення війни. А якщо складається ситуація, ну, допустимо, для мене закінчення війни, я для себе, це моя особиста думка, знов-таки, для мене закінчення війни – це вихід на кордони 91-го року. Далі я розумію, що ситуація може складатися як ізраїльський варіант. Або корейський варіант. Ну, корейський там одну країну розділили, а тут ми дві сусіди, ізраїльський варіант. Ліпше підходить. І я не виключаю, що вогневий контакт може бути через державний кордон, і це може тривати нескінченно довго. Поки будуть сили і можливості в Російській Федерації. Поки там щось не зміниться, і вони не погодяться на перемовний процес. Або поки країни Заходу, а у них є такі речаги, є такі можливості, не натиснуть на Росію для того, щоб примусити її припинити вогневий контакт. Но вихід на кордон для мене буде перемогою. І сьогодні, і відштовхуючись від цього, я можу для себе спрогнозувати, сказати так, при відповідній підтримці з боку наших партнерів у нас є всі шанси протягом 24-го року вийти, допустимо, на кордони 91-го року. Якщо підтримка партнерів буде знов-таки розтягнута в часі і в об'ємах, в обсягах, от як в поточному, 23-му році, ну, відповідно, і зміниться і прогноз закінчення. Так от, як є сьогодні думка, що в 24-му ми можемо Крим вийти, да, звільнити, а вже в 25-му ми будемо звільняти решту території Донецької і Луганської областей. От. І такий варіант можливий. А якщо, як пишуть сьогоднішні західні видання, да, то припинення підтримки з боку чи постачань з боку наших партнерів може призвести до того, що ми будемо змушені погодитися на реалії сьогодення, як говорять представники Кремля. Що для нас буде програшем в війні, ну, не тільки для нас, і для Заходу. Тому я сподіваюся, що цього не відбудеться. Не сьогодні, не завтра, не післязавтра. От. Но от, варіант, да. А взагалі, найліпший варіант вам розповім, що на сьогоднішній день, в принципі, якби наші партнери, західні партнери захотіли, вони б могли закінчити цей конфлікт на нашу користь, ну, протягом дуже короткого проміжку часу. Чому? Тому що на сьогоднішній день є рычаги впливу на російську економіку, на російську фінансову систему, які ставлять під загрозу існування самої Росії. Тобто не на полі бою, а ви маєте на увазі, а економічно поставити Росію? Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Ну, приклад, самий простий приклад. На сьогодні, за рік Російська Федерація заробляє на енергоносіях, на газі і на нафті 380 мільярдів доларів. Тобто вони в день отримують мільярд доларів, навіть більше. Ну, що заважає Заходу заморозити ці виплати? І завтра Росія буде без грошей. Все. Ні банківська система, ні економіка не витримає такої заморозки. Це можна зробити? Можна. Ви знаєте, що 7 банків Росії сьогодні підключені до системи SWIFT і проводять міжнародні платежі в конвертованій валюті. Ну, про що ми кажемо? Країни Європейського Союзу, такі як Угорщина там, і хтось з балканських країн, досі платять Росії за нафту. Російська нафта тече нашими трубами до Угорщини. Ну, про що ми говоримо? Ну, чомусь наші партнери ставлять нас в такі умови, що ми повинні перемогти на полі бою. Ми не знаємо, що це за геополітична гра, чому вона так розігрується. От. Но нас поставили в такі умови. Тому от існує від самого ліпшого варіанту з мінімальними втратами з нашого боку, від самого гіршого варіанту, що ми будемо змушені вести перемовини на щось на кшталт Мінськ-3.
Отака розбіжність на 24 рік. Так, а я, колеже Володимировичу, ну, ми ж вам з вами в попередніх ефірах так говорили про те, що ну це ж заборонено рішенням РНБО. Президент підписав цей указ. Ось цей якийсь. Ні, я просто так, президент, я розумію. Я просто чому я вам говорю, що найгірший варіант. І я підкреслив, що це в умовах от тих провокаційних статей, які публікують деякі західні видання, незважаючи на їх поважні назви і репутацію, яку вони підмочують такими статтями, ну, що якщо припиниться допомога. Ми сьогодні не перевели економіку на військові рейки, і якщо завтра припиниться, сьогодні припиниться постачання боєприпасів, завтра ми будемо змушені шукати інші шляхи виходу з кризової ситуації, тому що у нас власного виробництва у нас немає. Ні техніки, ні озброєння, ні боєприпасів, тим більше. Ми фактично воюємо з коліс на сьогоднішній день. Пряма залежність. Олеже Володимировичу, ви задали Угорщину. От є така цікава новина. Петро Порошенко отримав від уряду Угорщини 37 мільйонів протягом жовтня-листопада. Про це стало відомо із його декларації. Вид доходу він вказав погашення облігацій та відсотки. Джерело – Міністерство фінансів Угорщини. У Європейській солідарності відреагували на це і сказали, що Порошенко вкладає кошти, аби акумулювати потім все це на численні проекти для Збройних сил України. Хронологічно гроші надійшли тоді, коли він хотів їхати до Угорщини, так, а Служба безпеки України його не пустила. Скажіть, будь ласка, це може бути якесь співпадіння чи ні? Ні, тут немає ніякого співпадіння. Так там, наскільки я пам'ятаю, фабрика повинна бути, кондитерська фабрика є в Угорщині. І він, ну, дивіденди отримав, і, до речі, кінець року якраз підбивають підсумки і виплачують. Ну, це вже на совісті самого Порошенка стосовно того, що він продовжує співпрацю з країною, яка робить все для того, щоб не дати нам можливості просування не в бік Європейського Союзу, не тим більше в бік НАТО, а ще і максимально блокує і змушує, намагається змусити Європейський Союз припинити військово-технічну допомогу. Це особиста відповідальність людини в даній ситуації. Цікава заява була також від голови Служби безпеки України Василя Малюка. Він сказав, що війну потрібно наблизити максимально близько до Кремля. Він сказав, що СБУ проводитиме ряд операцій в тилу ворога, в цілі воєнні кораблі, військові бази і канали постачання зброї. Але цікава ось ця фраза, да, максимально наблизити війну до Кремля. Як би ви протрактували слова Малюка? Ну, це наша мета, максимально принести війну на територію Російської Федерації. Ось про що казав Василь Малюк. Він абсолютно правий. Війна – це обоюдний процес, і в неї грають як мінімум вдвох. Не можна, ну, якщо це не громадянська, коли держава воює сама з собою всередині. От, у нас зовнішня агресія, зовнішнього ворога, тому поки ми не перенесемо війну на територію ворога, нам буде дуже важко наближатися до перемоги. Чим більше ми будемо переносити цю війну на територію ворога, чим ми більше, ну, він так, я так розумію, такі образно так сказав, що наближаємо до Кремля, от, тим більше шансів у нас на те, що буде послаблюватися фронт. Кожна недовезена тонна пального, кожний недоїхавший вагон боєприпасів – це послаблення фронту і це наш крок до перемоги. Ну і плюс це ж ми створюємо соціальну думку всередині самої Російської Федерації, щоб вони розуміли, що таке війна, що таке кров, що таке бомбосховище, повітряні тривоги і таке інше. Щоб не було, як сьогодні вночі в Києві, да, що влучив житловий будинок безпілотник. І благо, що нікого там не було з мешканців. А так би була трагедія загибелі людей. От відчування таких дій, воно спонукає людину думати і приходити до певних висновків, що а може не треба такого робити? А чому летять нам на голову такі речі? Можливо, ми щось робимо не так? Так що це абсолютно правильна, я би навіть сказав, це правильна стратегія в плані переносу війни на територію ворога.
Але він казав, що для окупантів це буде шоком. А що може бути шоком, ну, такою, ну, таким ударом потужним? Шоком може бути масованість і ефективність цих ударів. Оце буде шоком. Ну, для них же було шоком, коли ми ударили по аеродрому в Енгельсі. Коли стратегічні бомбардувальники горіли там і вибухали. Для них було шоком, коли ми ударили по аеродрому в Ростовській області, в Курській області. Для них це було шоком. Так що, чим більше, дрони над Кремлем, шоком, а вибухи в Москва-Сіті теж. Так що, я думаю, що тут, Кримський міст взагалі, коли він підірвався, а це, до речі, операція СБУ була, коли підірвали вантажівку з вибухівкою. От. Так що тут абсолютно вірно все він сказав, що і чим більше такої бавовни, він сказав, що бавовни буде якомога більше, і це буде сюрпризом. А от в останньому інтерв'ю дійсно він сказав, що це буде і шоком ще для наших ворогів.